Всім доброго дня, ми знову на природі, будемо пробувати знайти місце під ще одну ловушку. І ось я вже помічаю, що біла акація викинула бутончик. Бутончик біла акація вже викинула, це, зараз глянемо точно, так, бутончик вже є. Дерева високі, це значить, що є можливість, якщо не буде сильного похолодання, до кінця травня заквітувати. І пік виділення, пік медозбору, якщо природа дозволить, у акації буде вже літом, в червні місяці. Ну, а можливо, в травні вже акація загуде. Але ми зараз не про акацію, йдемо, шукаємо місце. Взагалі цікавих місць для раєвень досить багато, але часто такі місця заїжджають любителі випити, закусити, насмітити, постріляти по бутилках, по банках. І я зовсім не хочу, щоб мою раєвню було розстріляно або просто вкрадено. Тому шукаємо місце більш затишне. Але людина – це така високоорганізована тварина, яка може з'являтися навіть там, де її зовсім не повинно бути, причому в саме непідходящий час. Тому наша задача – знайти місце не просто там таке, де людини не повинно бути зовсім, а там, де її не повинно бути зовсім-зовсім. А ось цікаве явище. Нам по дорозі трапились майбутні зарості клена татарська. Вони ще зовсім маленькі. Тут зробили, лісхоз зробив спробу випиляти чагарники. І ось майбутні зарості татарського клену. Чудового медоноса, який, до речі, повинен уже починати розпускати свої квіти. Він квітує перед білою акацією. А ось і саме материнське дерево. Зовсім поруч. Тільки вартувало підняти голову, і ось воно. В цьому році квітів на ньому дуже багато. От в минулому році якось квітів зовсім не було, майже, і він квітував, ну, так скажемо, як напівсмертельно хворий. Я вважаю, що тоді повпливала засуха позаторічна. А в цьому році засухи не було, і в тому році восени засухи не було. І зверніть увагу, який красунчик стоїть. Треба обов'язково прийти сюди, коли він розцвіте. Це буквально буде через днів 5. Якщо цікаво, пишіть. Якщо буде багато бажаючих, я обов'язково знайду час і прийду сюди, познімаю, як квітує татарський клен і як на ньому працюють бджоли. Татарський клен – це просто красунчик. Малина. А це все малинники. Малинники теж повинні. І малинники, і знову цей татарський клен. Татарським кленом ліс заростає. Якось він з'явився буквально, ну, може, з 10 років тому і почав захватувати, я зовсім не проти, захватувати дуже великі території. Правда, він ще маленький, але його вже багато. Він ще маленький, але його вже дуже багато. І я думаю, що
разом з малиною тут будуть місця непогані до середини літа. Чорний клен, татарський клен, малина, акація, малина. Тут ми додаю вистача. Ось такі тут жильці за папороттю. Старезна сосна роздвоєна, в якій вже росте папороть. А за папороттю маємо ось таке гніздечко. Нічого не чіпаємо. Це гніздо чорного дрозда. Чорний дрозд. Гарний співак. Нічого не чіпаємо. Все так і залишаємо. Все, йдемо далі. І колись ось я вже прийшов у майже самий звичайний дремучий ліс, де б уже казалось, що це вже точно зовсім не буде людей. Їм тут нічого робити і можна чіпляти ловушку роєвню із спокійною душею. Очам відкривається така картина. І все. Місце просто класне. Столітні сосни. І підльот мій любимий є. І людей немає, але ж от така картина. Це діюча годівниця. Звісно, велика вирогідність того, що до зими тут людей не буде, але ж я побоюсь, що єгері все ж таки можуть сюди навідатися. Ну, наприклад, завести сіна, а тут мої раї. Ну що поробиш? Годівниця – це добре. Годівниця – це класно. А ми йдемо далі шукати собі нові місця. Ліс показує, що взяток з боліт ось-ось на старті. І ще тиждень і розпочнеться. Це дуже добре. Мої колоди, напевно, не встигнуть зраїтися. Ну ось, здається мені, що я знайшов таке місце, де людей до зими, принаймні, не повинно бути взагалі. Ну що, перевіримо. Після нещодавнього заходу рою просто в кущі, в дірку між цеглинами, я вважаю, що тут є всі шанси. Прополюс є, запах є, стільники в бочці всередині є. Навіть підльот тут набагато кращий, ніж був у чагарниках в стіні. Є всі шанси, все. Бажаю успіхів моїй бочці, а я піду далі шукати чергове місце для раєвні. Да, з однієї сторони тут такий підльот, що хоч вертольотом підлітай. Тим паче, що медодаїв тут трохи є, і я вважаю, що бджоли тут крутяться майже весь рік.
і ці місця знають дуже добре. Ну, надія є, що з цього вийде, побачимо. Дякую всім за увагу та терпіння.